Поліцейські перевіряють ялинкові базари у Костянтинівці. Цьогоріч їх у місті 15. Сюди на продаж везуть дерева з лісних господарств Святогірська, Креміної та Полтави. Дерева мають бути з чіпами, що підтверджують законність їхньої вирубки та документами. Скільки порушень правил торгівлі зафіксували, знає Анастасія Славкова. По чому? По 70. По 70. А трости, да? Висоти? А менше? Сколько? А вон он, 150. Чим ялинка вища, тим і ціна дорожча, каже продавець. Від 150 до 350, а подекуди новорічне дерево коштує і 1500 гривень. Невеличку і пушисту. Чим дешевше, людям краще. 150 – нічого, терпімо, як говориться. Да. А то я спрашувала, були 300, тільки не тут, то дороговато. Так як люди зарплату отримують, радіус 23-25 числа починається більше спрос. У вас вже багато ялинок купили? Ні, то ще рано. Після якого числа, як ви думаєте? Ну, я думаю, після яких вихідних. Тим часом поліцейські стежать, аби ялинки продавали за законом. А це і наявність документів на дерева, і чіпи, що підтверджують законність їхньої вирубки. Наразі склали 4 протоколи за порушення правил торгівлі. Ялинки, в основному, всі практично 80% всі чіповані. Відповідні документи є. Основне з нарушення – це не були не согласовані з місцевими властями. Це місце, іменно, де торгівлі, на основі цього, на лиці були встановлені стадіонні протоколи. Впоследствии будуть в дальнейшем проводитися дані мероприятия, виявлення незаконного осуществления торгівлі вищевказаної продукції. Живими ялинками конкурують ялинки штучні. Коштують від 50 до 1500 гривень. На думку продавця, такі дерева вигідніші. Ви посмотрите, як виглядять зараз настоящі ялинки. Ней штучна, а така лучше, тому що вона пахне. А правоохоронці попереджають, за незаконну торгівлю зеленими деревами штраф від 600 до 1700 гривень з конфіскацією товару. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Подія».